16 новісіньких сучасних швидких поповнили парк машин закарпатської екстренки. Ключі лікарям медицини катастроф краю передали урочисто у День медичного працівника. Слава Україні! Героям слава! Шановні приймати, далі працювати, як ми працювали. На варті життя закарпатців відтепер додаткові сучасні автомобілі двох марок – Citroen Jumper та Peugeot Boxer. До слова, з повним комплектом медичного обладнання, необхідного для надання медичної допомоги пацієнтам. У цьому автомобілі є повністю дефібрилятор, є відсмоктувач, ще ШВЛ, кардіограф. В общем, у автомобілі є вся медичне устаткування для належного надання екстреної медичної допомоги. Медичні авто поїхали на станції екстреної медичної допомоги Ужгорода, Мукачева, Виноградова, Тячева, Хуста, Рахова, Великоберезного та Міжгір'я. Особливо актуальні швидкі для гірських районів. Повнопривідна машина. Я думаю, що вона буде проходима, але Міжгір'я є високогірний район. У нас багато пацієнтів, багато хворих, невчасно можна було доїхати. Із-за того, що ми не могли, у нас не було повністю відповідних машин. Тепер у нас машини є всі. Ні, є такі села, поки що ще є в нас такі села, що і ще дороги не пороблені повністю. А є такі ще дороги, доїзд, що не можна доїхати вчасно. Із-за повністю непоремонтованих доріг. Але за те, що в нас є машини, які проходимі, і на сьогоднішній день іще будуть ми проходимі, ми будемо вчасно, стараємося вчасно доїжджати і будемо доїжджати. Починали ми з стареньких УАЗів, а тепер їздимо, поновили наш парк новими машинами. Старі машини так, ламалися. Дороги у нас тепер менше-більше нормальні, є в нас такі села віддалені. Бувало зимою бувало, що застрягали, бувало таке, що не доїжджали, мусили йти пішком до пацієнта. Були такі випадки, що довозили нам пацієнтів на конях. Великий плюс, що тут є повний привід, комфортна машина, зимою тепла. Це дуже добра машина. Для нашої місцевості вона перший клас. Укомплектовані швидкі надійшли на Закарпаття в рамках централізованих державних закупівель за 2021 рік і будуть слугувати для якнайшвидшої та якісної медичної допомоги краянам навіть у віддалених куточках регіону.